час інвестиційного форуму в травні нашу область відвідали більше двох десятків іноземних делегацій. Голова обласної адміністрації каже, це великий крок до налагодження зв'язків з інвесторами. Станом на кінець першого кварталу 2016 року обсяг прямих іноземних інвестицій, який надійшов в Тернопільську область, в економіку області, є 50 мільйонів доларів США. В січні-березні їх приріст склав 734 тисячі доларів США. Порівняно з початком 2016 року обсяги прямих інвестицій зросли на 1,5%. Більшість закордонних інвестицій зосереджені в промисловості, а також транспорті, сільському, рибному та лісовому господарствах. Перспективи дуже великі, і, на жаль, там 18% від загальних інвестицій тільки в транспорт, ну цього замало. Те саме про сільське господарство. Якщо ми аграрна область, і ми про це постійно говоримо, то залучення інвестицій іноземних в аграрний сектор надважливе. Останні зустрічі послом Естонії, наприклад, ми спілкувалися, то з 400 підприємств, які були там до 2014 року, по-моєму, чи до 2013-го, на сьогоднішній день залишилося тільки 40 спільних, це естонських, які працюють, інвестують в Україну. Не дивлячись, що зарубіжні бізнесмени досить обережні в інвестуванні українських проєктів, в результаті інвестиційного форуму деякі делегації таки зацікавилися співпрацею з тернопільськими підприємствами. Окрім цього, під час наради чиновники обговорили інвестиційні перспективи Підгаєцького, Шумського та Заліщицького районів. Потужний зараз зайшов до нас інвестор, де на декілька етапів розподілені кошти, тобто фінансування. На перший етап будується елеватор-завод по переробці зернових. Вартість його складає в першому етапі 10 мільйонів євро. Наступний проект вже в серпні ми розпочинаємо. Це побудова спортивного комплексу село Городок. Значить, там заплановано готельний комплекс, плавальні басейни, 4 футбольних поля. В першу чергу ці проекти створять в районі нові робочі місця, додає Борис Шепітка. Від одного з інвесторів вже є замовлення на 120 фахівців. Проект із спорткомплексом створить ще близько 200 вакансій. Тут наступна проблема може бути в тому, чи ми забезпечимо цими робочими місцями, бо ми зіткнулися сьогодні з такою проблемою, що треба є 25 вакантних місць в ДЕД, тобто в дорожньому управлінні Товстенському, і ми не можемо навіть цих набрати. Вже 2 місяці є техніка готова до праці, є що робити, тому що знаєте, в якому стані знаходяться наші дороги. То тут є зараз проблема, щоб забезпечити робочою силою. Окрім цього, після форуму «Тернопільщина Інвест-2016» польських інвесторів зацікавила можливість будівництва сонячної електростанції, зізнається очільник Заліщицького району. І для цього вже виділили відповідну земельну ділянку.